Вогонь, світло і тепло. Щороку єврейський народ відзначає Хануку – восьмиденне зимове свято дива. У другому столітті до нашої ери в історії юдеїв відбулася знакова подія. Вони змогли визволити Єрусалимський храм від царів-загарбників. Після вигнання ворогу храм очистили і запалили одну із восьми свічок світильника, на інші не було олії. Та сталося диво, мастила вистачило на 8 днів горіння. На честь цього чуда й виникло свято Ханука. Цього року ханукальні світильники запалахкотіли у єврейських родинах 28 листопада і горітимуть до 6 грудня. Світили свічки на молодіжній ханукальній вечірці у Дніпрі. Як це було, дивіться далі. Ось цей світильник називається Ханукія. Відомий у всьому світі символ єврейського народу та Хануки. Свічки запалюють по черзі. У перший день Хануки – одну свічку, наступного – другу. І так, поки їх не стане 8. Цього вечора відсвяткувати Хануку зібрались з півсотні учасників Єврейського студентського культурного центру. Ханука для мене – це свято єднання. Свято єднання єврейського народу та землі. Все, що зв'язане з Ханукою, це і масло, і свічі. Ну, все, ну, тепло означає. Ті, хто сповідує іудаїзм, переконані, Ханука – свято не тільки для іудеїв. До нього можуть долучатися і інші віряни. Адже в основі Хануки – бажання, щоб чудеса у житті кожного траплялись частіше. Кожен з нас – це маленька свіча, маленький світ, а всі вместе – ми – огромний огонь. Це той принцип, который нас ведет по жизни. Это тот принцип, который делает праздник Хануку одним из самых любимых праздников и у нас, израильтян, и у евреев местной общины. И мне кажется, что чем больше людей вообще в городе Днепре, не обязательно евреев, будут узнавать и понимать о празднике Ханука, тим більше вони будуть розуміти, що це праздник універсальний. На молодіжній ханукальній вечірці свічки не тільки запалювали, а й виготовляли. Свічі, сама ханукія – це і є головний образ Хануки. Тому сьогодні ми робимо з хлопцями свічі, щоб кожен мог принести цю частичку тепла і Хануки до себе додому і ще довго гріти. Прикрашали й традиційне частування Хануки – пончики сувганійот. Цей десерт нагадує про диво олії, яка 2500 років тому змогла осяяти всі 8 свічок ханукії. Ці пончики називаються сувганійо. Це пончики без дырочки, які використовуються традиційно на Хануку. Пончики, в принципі, використовують на Хануку з-за того, що їх обжарюють в маслі, і щоб підтримати традицію. На інших тематичних майстер-класах зіграли в інтерактивну гру «Рулетка» та виготовили ханукальну картину. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».